Скандал в Одеській області. За півтора місяця до виборів кандидати почали використовувати брудні політичні технології. Йдеться про так званих двійників у списках. Більше у матеріалі. Іван Фурсін – народний депутат з Одещини. Уже двічі обирався до парламенту від свого 138-го округу. Кілька днів тому дізнався про існування псевдородича – одесита з таким самим ім'ям, прізвищем та по батькові. Я лично в этом убедился, я посетил Центральную избирательную комиссию, они мне подтвердили устно, что такое есть пакет документов на человека, которого полностью совпадает имя с моим. Я с ним, конечно, не знаком, более того, у меня не настолько распространенная фамилия, то есть уверен, что это не родственник и не однофамилец, а все-таки это... Операція така, спеціальна технологія. Цю інформацію опублікувало одеське видання «Траса Е95». Справжнє ім'я псевдокандидата – Віктор Дегтярьов. Ось він. Йому 29, проживає в місті Одеса. Місяць тому подав документи в Державну міграційну службу на зміну ім'я та прізвища. Ось копія свідоцтва. З таким папірцем можна отримати новий паспорт і стати зовсім іншою людиною. Ось двір. Аби знайти Віктора, їдемо до його помешкання. Ніхто не відповідає, але сусіди за фото впізнають його одразу. Ну, він, по-моєму, шофер. Тут живе, по-моєму. Дняли, так, да, бачив. Да. Я його знаю вже з малолетства, скажімо так, я здесь 2006 року. Бачили нещодавно. Пару днів назад, так. Да. Ані про його політичні амбіції, ані про нову особу тут не знає ніхто. Ну, проживає тут, служив в армії, во внутрішніх військах. Що служив, ну, в формі ходив, я думав, що він взагалі в міліції працює. Та не очікує нікого, я з ним постійно спілкувався, разом футбол грали, коли я ще помоложе був, там бігали. Зазвичай охочих видати себе за іншу людину шукають нечесні політики, щоб нашкодити конкурентам. Ми вважаємо, що це є недобросовісною передвиборною технологією в відношенні определених кандидатів, які мають своє ім'я, які вже общественно відомі і які щось роблять для людей. На сьогоднішній день наше законодательство не таке, як у ряду європейських країн. Я сподіваюся, що в подальшому будуть це кваліфікувати як порушення вплоть до зняття кандидатури. Справжній Іван Фурсін упевнений, такі нечесні методи конкурентів свідчать про його успішну роботу. У нас виходить в країні рейдерським способом можна украсти имущество, можна украсти тепер уже і ім'я. Это означает, что все не защищены. И рядовые граждане, и народные депутаты, они не защищены государством от таких посягательств. В политику все равно идут люди нечистые на руку, нечистые в помыслах своих. С другой стороны, это означает, что люди не хотят в честной борьбе побеждать. И это означает, что на самом деле меня боятся мои конкуренты и хотят не допустить моего избрания. Пытаюсь конкурировать нечестным образом, не работая на округе, не работая с избирателями, не агитацией, а вот таким запрещенным приемом. Головна ж проблема у законодавстві, яке дає змогу використовувати нечесні методи боротьби, кажуть юристи. Народний депутат Іван Фурсін уже заявив, звертатиметься в поліцію та суд. За його словами, вирішити проблеми виборчого законодавства не намагалася жодна влада, тому вже найближчим часом планує внести до парламенту необхідні поправки, щоб захистити виборців і кандидатів. Скандал на 138-му виборчому окрузі вже засудили і в Комітеті виборців України, назвали чорною технологією, що має на меті ввести виборців в оману. Чи не є зміна особи маніпулюванням законом? Ми вже запитали і в Державній міграційній службі. І обов'язково розкажемо, що нам відповіли. А головне, хто ж стоїть за черговою виборчою технологією. Олексій Пшемиський, Андрій Анастасов, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер».